цілий рік. Росія обстрілює всі території України цілий рік страшною ціною і дуже важкою ціною. Наші військові виборюють нашу свободу. Скільки життів було покладено за нашу свободу, за нашу волю. І скільки наших військових перебуває в військовому полоні. Адже це все заради того, щоб ми могли жити під вільним небом. Хмельницька волонтерка Катерина Луцик прийшла на акцію «Поверніть героїв додому», яку 19 серпня минулого року започаткували в обласному центрі для підтримки українських бранців і їхніх родин. Чекає родича з російського полону хмельничанка Іванна. До заходу вона долучилася разом із донькою Софією. Розповіла, чоловік сестри – прикордонник, повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі, був на Азовсталі, нині він у полоні. Кожного дня згадуємо про те, що нам його не вистачає, ми хочемо, щоб він скоріше повернувся додому. Тому ці акції – це є як згадування про те, що нам в дійсності потрібно пам'ятати і боротися, про те, що нам потрібно наших військовослужбовців і всіх полонених повернути в Україну. Понад 5 місяців був у російському полоні чоловік учасниці акції «Поверніть героїв додому» Тетяни із Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. За її словами, 24 лютого він став на захист України в складі тероборони, після реабілітації повернувся на службу. Чоловік знову пішов захищати батьківщину, я його підтримую, дуже задоволена його вибором. Постійно приходить на акцію хмельничанка Надія Годованюк. Каже, робитиме це до того часу, поки буде така потреба. Ми боремося за тих, хто перебуває у полоні ворога, хтось перебуває місяць, хтось перебуває 10 місяців, хтось рік. Але ми дочекаємося кожного, хто там, кожного, хто повинен повернутися додому. Ми їм допоможемо війти до нашого життя, повернутися до більш мирного життя. Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому запланована 3 березня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.